Росію прибрали з глобальної карти світу з того місця, де вона була до 24 лютого, поки не оголосила війну Україні. Про це заявив двічі прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк в інтерв'ю з Дмитром Гордоном. За останній тиждень, що відбулося з Путіним? Три ключових саміта, три, за тиждень пройшло. Це АСІАН, Велика Двадцятка і ОПЕК. На жодному з цих самітів не було Путіна. На жодному з цих самітів не було позиції, яка підтримала Путіна. І на кожному з цих самітів було повторений загальний наратив про те, що учасники цих самітів засуджують війну в Україні. Тобто ми знову повертаємось до того, що у Путіна великі геополітичні поразки. З геополітичної точки зору Росія стала певною такою, навіть не колонією, але провінцією, китайською провінцією, поки що своїм президентом, але по факту вона втратила ту геополітичну роль, яку мала до початку війни.